Друзі, hello, кажу по-німецьки, це означає привіт і традиційно п'ятниця чуєте, я знімаю огляд на найкращі матчі на цих вихідних. Так що перед тим, як ви будете дивитися це відео, дуже прошу поставити від вас лайки і писати, як звісно, коментарі. Але перш ніж ми почнемо говорити про вихідні, я дуже хочу сказати все-таки декілька слів про Єврокубки, тому що і в вівторок, і в середу були зіграні перші півфінальні матчі Ліги Чемпіонів. Зокрема, в першому матчі Арсенал приймав Парі Сен-Жермен. Матч начебто був непоганий, але вам скажу, мені трохи було нуднувато насправді. Так, Парі Сен-Жермен особливо там на початку цього матчу тиснув дуже серйозно на Арсенал. Арсенал із цим тиском не справлявся, особливо були у Арсенала проблеми в опорній зоні, і це було помітно навіть неозброєним оком. Я думаю, що помітно було в принципі всім. Парі Сен-Жермен, ну якщо не на голову, то на півголови сильніший все-таки від Арсенала, це відчувалося. Так, відрізками Арсенал демонстрував непоганий футбол, і були навіть там певні епізоди, коли вони могли забивати, зрівнювати рахунок, але власне цього їм не вистачило. Парі Сен-Жермен не просто відстояв свою перемогу, Парі Сен-Жермен міг її подвоїти, в принципі, легко. Усман Дембеле забив все-таки класний м'яч, я хочу сказати, тут жодних питань. Так що Парі Сен-Жермен вже однією ногою, напевно, в півфіналі, бо я відверто вам скажу, я не вірю в те, що Арсенал зможе відігратися на виїзді в Парижі і продертися таки у фінал. Ну от не вірю, я не знаю. Куди, на мій погляд, був цікавіший матч наступного дня, в середу, тому що, я так і думав. Я вже казав на попередніх відео, от на цьому, казав про те, що тут різні стилі, тут різні протистояння в цьому плані. Да? Іспано-італійське протистояння, плюс іспанська команда грає як типова німецька команда. Я говорив про те, що, на мій погляд, Італія є фаворитом у цій зустрічі, тому що, слухайте, Інтер збалансована команда, так, і результати просіли останнім часом, так, якість гри теж просіла, так, великий вік дається в знаки. Але от той, хто трошки постарше, от ви мені скажіть, а чи не був Мілан такою ж самою пенсіонерською командою в 2007 році? Був. От хто дивиться хоч трохи там футболу раніше, ніж 2020 року, я добре пам'ятаю ту команду, з якої вже пішов Шевченко, але там залишався той же самий Мальдіні, якому вже там було, по-моєму, під 40 років на той момент. Там іще був зірковий Кака, там іще був той же самий Інзагі. Тоді теж казали, що Мілан є командою пенсіонерською, та навряд чи вони виграють, а вони пройшли в фінал. А в фіналі вони дуже впевнено обіграли якраз таки Ліверпуль. Набагато краще у них дався той матч і впевненіше, ніж 2005 року. Я впевнений, що Карло Анчелотті зробив певні висновки із того програного фіналу. Ну, звісно, тож вони самі віддали перемогу у руки Ліверпуля. Так само і тут. Давайте не дивитися на вік. Все-таки Інтер, він грає дуже впевнено, він грає тактично різноманітно, він стилістично, йому зручно грати проти такої Барселони, ніж би це була Барселона, там, я не знаю, умовного Луїса Енріке, або Барселона навіть попередника Хансі Фліка, Хаві Гернандеса. Оце їм набагато зручніше. І коли став рахунок 0-2, я таки подумав, нічого собі ти прогнозіст. Тому що, я впевнений, що, напевно, 9 із 10 всіх, хто робив хоч якісь прогнози, вони ставили саме на Барселону. От Барселона виносить всіх підряд там, і так далі, у них так висока лінія, вони мають певні проблеми в обороні, тому що їх досить таки легко вскривати. В теорії, звісно, бо на практиці Барселона багато пропускає, але забиває багато. І тут є і як доля правди, так і доля і неправди, тому що Барселона, то бачите, нібито в теорії з ними працювати легко і легко з ними грати. Там що здавалось би, відкривається, вбігає, вскриває цю саме високу лінію оборони. Але мало кому вдається. Реально мало кому. Хоча, якщо команди грамотно підходять, то дивіться, Борусія забивала в чвертьфіналі 3 голи, навіть вона забивала насправді 5, просто 2 із них скасували. І могла б і більше забити. В чемпіонаті скільки Барселона пропускає. Скільки Барселона в Лізі Чемпіонів пропускала. Теж достатньо. Плюс у Барселони теж намітився деякий спад. Коротше кажучи, я все-таки ставив тоді і ставлю зараз, як ставлю. Мені здається, що шанси Інтера пройти Барселону вищі, ніж навпаки.
Тим паче вони то поїдуть у Мілан. Так що, якщо все-таки мої прогнози десь таки збудуться, і у фінал пройдуть Інтер і Парі Сен-Жермен, це теж, на мій погляд, буде цікавий фінал, тому що той же самий Париж грає все-таки, давайте до стилістики повертатися, да? Енріке будує з нього іспанську команду. Ну і класична італійська. Цікаво? Більше ніж. Я все-таки буду вболівати за Інтер. І слухайте, я ніколи подумати не міг, що раніше, ще років 10 назад, що я так буду топити за італійські команди. Я, між іншим, за Інтер вболівав і в 2023 році. І дуже сильно він мені подобався. І в фіналі вони реально круто грали, ви згадайте, як Гвардіола там при возах, але тоді не реалізував Інтер свої моменти, як він падав на коліна і хапався за голову, і голову в землю, як Страус тоді встромляв. Але шкода, що Інтер тоді не переміг. Реально шкода. Була крута команда, навіть покруче, ніж сьогодні. І це теж буде парадокс, що Інтер, який був на голову сильніший за теперішній Інтер, може якраз... Тоді той Інтер, верніше, програв, а цей, який на голову слабше, якраз може і виграти Лігу Чемпіонів. Отак от. Така Ліга Чемпіонів. Вчора я дивився матчі Ліги Європи, і, зокрема, Атлетік Більбао проти Юнайтеда, я дивився тільки перший тайм, я хочу сказати. Я в шоці від того, як суддя поклав на лопатки буквально таки Атлетік Більбао, бо його ті дикі рішення. По-перше, там дуже велика підозра на те, що Манчестер Юнайтед під час того, коли він забивав другий гол, він зіграв рукою. Це перший момент. Другий, одразу ж ця атака продовжується, іде простріл. Так, скоріше всього там пенальті був, скоріше всього там таки захисник Атлетіка Більбао притримав нападника Хойлунда Юнайтеда. Бляха, яка червона картка, скажіть мені, будь ласка. Камон. Взагалі дике рішення. А як же той факт, що якщо це фол останньої надії, то тоді потрібно давати жовту картку, якщо це в межах штрафного майданчика, тому що не може бути подвійного покарання. Тобто, якщо це за межами штрафного майданчика фол останньої надії, тоді дається червона. Якщо в штрафному майданчику, тоді дається жовта і пенальті. Дайте жовту і пенальті, для чого ти вбиваєш тупу гру? Я вже мовчу про те, що це ніяк не тягне. По-перше, який там фол останньої надії, в нього навіть м'яча не було, не зрозуміло, чи він би його дістав би чи ні. Кому? Я реально не розумію, як так могло статися. І я бачив, я пам'ятаю, Борусsia з кимось грала, і там була така, це в чемпіонаті було діло, там була така історія, що, значить, Хумельс порушує правила, це, напевно, минулого сезону було, порушує правила, а чи не з Лейпцигом вони грали. Порушує правила, значить, суддя дає йому жовту картку, призначає пенальті, його викликає в ВАР розглядати, і це з'ясувалося, що це було прямо біля лінії штрафного майданчику. Він скасовує пенальті, скасовує жовту картку і дає йому червону, але призначає при цьому штрафний удар. Така була історія, бачите? А тут як? І кажуть, я не бачив цей епізод, кажуть, що Гаррі Магуайр зіграв дуже грубо в другому таймі, і він мав отримати вилучення також, але суддя його чомусь не вилучив. Таке, не знаю. Будегглімп програв Тоттенгему, так що, скоріше всього, буде англійський фінал, звісно, а Будегглімп не буде у фіналі. Я не вірю, що вони зможуть відіграти цю різницю м'ячів в себе вдома. Я буду, звісно, за норвежців, хотілося б вірити в казку, але ні, не буде казки. Так, і давайте переходити все-таки до матчів вихідних. Перший матч буквально сьогодні в п'ятницю Манчестер Сіті приймає Вулверхемптон. Я зараз дивлюся таблицю і бачу, що після вчорашньої поразки Форест Гамп програв... Ой, крейзі! Ноттінгем Форест програв Брентфорду у себе вдома, і таким чином Ноттінгем Форест, який тривалий час йшов третім в чемпіонаті, тупо обвалився на 6-те місце. Звісно, і ще тут, слухайте, їм грати 4 матчі, це не так і багато, але вже не все в ногах Ноттінгем Фореста, розумієте? Не все від них залежить. І так би вони б могли займати третє місце, але на даний час його займає Ньюкасл. Манчестер Сіті четвертий буде приймати Вулверхемптон, який знаходиться внизу таблиці, і я був, скажу вам, дуже сильно під враженням
коли я дивився, як Вулверхемптон взимку це ще було, десь в січні приймав Ноттінгем Форест, наскільки круто Вулверхемптон грав із цим португальцем, я забуваю прізвище постійно. Ну прям вау! Ну прям, ну супер крутий футбол. І вони тоді програли Форесту 0-3. І парадокс був в тому, що Форест вибігав там в нечасті контратаки, але він своє забивав. Я і ще тоді сказав, що це мені нагадувало фінал, коли Монако грав із Порту у фіналі Ліги Чемпіонів 2004 року. Вулверхемптон прямо моє захоплення. Я думав, що у них як попре, але ні. Але ні, не знаю, чого їм не вистачає. За вовками в Англії взагалі не слідкую. Так що вони посідають 13 місце, але тим не менше це 13 місце, це вище, ніж у майже фіналістів Ліги Європи, Манчестера і Тоттенхема, я вам хочу сказати. Так що Манчестер Сіті, ймовірніше всього, все-таки набере сьогодні 3 очки і тимчасово посяде третю сходинку. Ну, а як будуть вже події розвиватися завтра в чемпіонаті Англії, то побачимо завтра. Сьогодні в 22:00 включаємо Манчестер Вулверхемптон. Я не буду вам рекомендувати матч Бундесліги. Я навіть гляну, хто там, вже бачите, і забуваю. Там сьогодні грає Хайденхам Бохум, вони борються обидва за виживання. Я реально агітую за Бундеслігу, але слухайте, ну все-таки Манчестер Сіті є Манчестер Сіті, викладатися вони будуть. Бохум останнє місце, реально тупо останнє місце. Хайденхайм в зоні виліту 16, Бохум 18. Ну, навіть якщо я пораджу вам подивитися цей футбол, хто із вас його включить? Ну, давайте будемо реально дивитися на речі. Да ніхто. Так, варто завтра перейти до завтрашніх матчів, і перш ніж перейти до Бундесліги, я все-таки зверну вашу увагу, якщо є раптом поціновувачі італійської серії А, 2 цікавих матчі. Один 19:00 Наполі буде виїжджати в Лечче і грати з Лечче. І Інтер приймає Верону. Ці 2 матчі цікаві тим, що все-таки між цими 2 командами іде реально боротьба за чемпіонство, так що Наполі зобов'язаний набирати 3 очки. Інтер теж зобов'язаний, щоб не відпускати Наполі за умови, звісно, якщо Наполі виграє. А це, до речі, і не факт, тому що Наполі теж був там такий період, коли вони лідирували, а потім почали там в одному матчі втрачати, в іншому матчі втрачати. Звісно, вони змогли наздогнати. І Антоніо Конте, слухайте, ну я не перестаю ним захоплюватися. От реально людина, в який клуб не приходить, отак от зжимає цих футболістів за якісь місця і витискає з них абсолютний максимум. А потім, правда, вони як вичавлений лимон, розвалюються дуже швидко, ну і плюс Антоніо Конте досить таки скандальний тренер, не вживається він ніяк із керівництвом, з командами теж існують певні проблеми, але от Інтер приходив на тобі чемпіонство, Ювентус, як він піднімав, да? От на початку не нульових, а десятих. Як він із Челсі витиснув в сезоні 16-17? Хто на початку сезону, я тоді якраз Прем'єр-лігу дуже активно дивився, хто на початку сезону 16-17 років міг подумати, що Челсі стане чемпіоном? Да ніхто, бо він перші там 2-3 місяці буксував, у них не все вдавалося, тоді багато активно говорили про Ліверпуль, тоді говорили про той же самий Манчестер Сіті, там прийшов, значить, Пеп Гвардіола. Такі були розмови. А потім Челсі як включив яку там 6-ту передачу, і вони як погнали і дуже впевнено виграли чемпіонство. Так що моя повага Антоніо Конте, у нього реально багато можна чого навчитися. Так, у нього є схема з 3 центральними захисниками. Він там не супер-пупер щось придумує, не супер там якийсь, можливо, новатор. Але під кожен матч він все одно готується, під кожного суперника він готується. І своїм футболістам він від матчу до матчу знаходить певні ролі. І так у нього не складаються справи в Єврокубках. Це вже майже, в принципі, доконаний факт. Ні з Челсі не складалося, ні з Інтером не складалося, ні з іншими командами якось. Але в чемпіонатах як? Слухайте. Ну прям вау. Чимось мені нагадує Люсьєна Фавра. Тільки Люсьєн Фавр, він не є таким от диктатором. Він не є тренером з авторитарною формою управління. Але тим не менше це тренер, який в перші сезони, там перші 1-2 сезони видавав такі, так піднімав команди. До речі, як і Ніко Ковач. Так що народ, ще раз повторюю, Лечче Наполі 19:00, Інтер Верона 21:45.
Чому б ні? Ну і все-таки, на мій погляд, набагато цікавіші матчі будуть в Бундеслізі. Перший матч РБ Лейпциг Байерн Мюнхен 16:30. Я не даремно одягнув цю футболку. І вперше за багато років я буду бажати удачі Баварії, бо вона без 2 хвилин чемпіон, їм залишилось до чемпіонства всього лише одне єдине очко. Лейпциг серйозно буксує, він змінив тренера Марко Розе на угорця, якого я постійно забуваю, як звати. В угорця це нічого поки що не виходить, і воно й не могло, в принципі, вийти, тому що там багато у Лейпцигу реально об'єктивних причин. Розумієте, Лейпциг, по-перше, це команда, яка ніколи не розглядалася гравцями як якийсь серйозний клуб. Так, ви можете сказати, що і Борусію, наприклад, розглядають як клуб трампліни. Але все-таки у підсвідомості гравців, та й вболівальників в цілому, є такий нюанс, що Дортмунд ще продовжують якось любити. Да? От до Борусії є якась любов. Ну, можна уявити, що гравці все-таки залишаються, бо їм подобається атмосфера на стадіонах. Бо все-таки Борусія інколи претендує на якісь місця, інколи навіть у фінал Єврокубків виходить. Ну от з Лейпцигом немає цієї історії. От Лейпциг відчувається, що він десь та штучно створений клуб. І не клеїться у них оця гра. Вдовго я маю на увазі. Ці лампи я не знаю. Ну, тут є і моя вина, і звісно, я забуваю їх заряджати. Я от приходжу там ввечері додому і тільки тоді про це згадую. Так що буду топити за Баварію, відверто вам кажу. Вперше я навіть не пам'ятаю, коли останній раз зболював за Мюнхен в чемпіонаті Німеччини. Чи взагалі таке було колись. Ну, тим не менше, я буду все-таки хотіти, аби Баварія забирала 3 очки у Лейпцига, тому що Дортмунду потрібно повертатися в Лігу Чемпіонів, тому що, наприклад, той же самий Фрайбург, який буде грати свій матч в неділю проти Леверкузенського Байера, я і за Байер буду вболівати. Ну, камон, не може Байер займати місце в Лізі Чемпіонів, тому що я до нього погано ставлю. Звісно, кожна команда, яка набере очки і займе місце в першій четвірці, вона на це заслуговує. Але давайте будемо відверто. Ресурсів для того, аби вдало виступати у Лізі Чемпіонів, у Фрайбурга немає. Тому та сама історія і з Лейпцигом, в принципі. Можливо, вони і перебудують свою команду влітку, але, не знаю. Ну і плюс все-таки я буду топити за Дортмунд. Уніон приймає Вердер. Вердер іще одна цікава команда в цьому сезоні, за якою варто спостерігати. Сан-Паулі буде приймати в себе вдома Штутгарт. Штутгарт, який начебто в минулу п'ятницю не такий поганий показував футбол. Хоча я всім казав, що Штутгарт грав погано. І на мій погляд погано. Так як і Борусія грала з Лейпцигом пару тижнів назад погано. Тому що коли ти маєш цілий мішок моментів, і ти їх не реалізовуєш, значить ти граєш погано. Не може команда грати добре, але при цьому не може забити із десятка епізодів. Ну так не буває. Я не знаю, погоджуватись ви зі мною чи ні, але так не буває. Тому Штутгарт, якщо хоче боротися хоча б за Лігу Європи, він зобов'язаний той же самий Сан-Паулі обігрувати. Тим паче, що Сан-Паулі, він перебуває, якщо не на дні таблиці, то він близько до дна. 14 місце у нього. А у Штутгарта, слухайте, Штутгарт 11. Хоча в нього 41 очко, це, в принципі, не такий малий показник. Тобто він ще може поборотися за Лігу Європи досить легко. Але я нагадаю, що Штутгарт буде грати із Армінією Білефельд у фіналі Кубка Німеччини, так що їм логічніше робити ставку, напевно, все-таки на кубок, тому що це трофей, тому що обіграти третю лігу в Армінію Білефельд набагато більше шансів, ніж зараз настільки викластися, витиснути все і, можливо, навіть втратити певних гравців на фінал Кубка, я маю на увазі травми. Коротше, я все-таки не Себастьян Хьонес, але тим не менш мені здається, що акцент навіть подумки уже зміщується все-таки на кубок. Борусія Мюнхен-Гладбахська буде приймати Хофенхайм, який в минулому турі програв Борусії Дортмундській у себе вдома. І хоча я чув деякі заяви там певних наших журналістів про те, що не можна було зараховувати м'яч Дортмундської Борусії на останніх секундах, тому що Чукуемека там влетів в голкіпера, ніхто ні в кого не влітав. Передивіться цей епізод ще раз. Я вже казав, але повторюсь.
звичайне ігрове зіткнення. Ну от зіткнулися вони удвох просто і все. Тупо зіткнулися. Там не було такого, що голкіпер перший був на м'ячі, а Чуквоємека був другий. Не було. Вони одночасно зіграли м'яч відлітає до Серу Герасі, Серу Герасі віддає передачу на Вальдемара Антона, і той в пусті ворота забиває. Ну, але Гладбахська Борусія, якщо хоче на щось претендувати, в неї 44 очка, хоча, бачите, вона вже навіть від 6-го Дортмунда відстала на 4. Але, тим не менше, може боротися спокійно за Лігу Європи, чого їм, власне, і бажаю. Борусія Дортмунд приймає в себе Вольфсбург 19:30. І це, німецький футбольний союз порахував, напевно, що це все-таки буде центральний матч тура. Наскільки він центральний, я не знаю. В цілому логічніше було б таким сприймати РБ Лейпциг Баварія, але я не чиновник із німецького футбольного союзу. І, власне, по моєму графіку завтрашньому я хочу сказати, я дуже радий, прям вау, що вони грають 19:30. Хоча для мене набагато зручніший традиційний німецький час, 16:30 за Києвом, 15:30 за німецьким часом, тому що, я не знаю, я так звик, мені так комфортніше, ти собі подивився футбол і після 6 години в тебе іще продовжується вечір. Але завтра Борусія Дортмунд приймає Вольфсбург. Це буде по-любому матч вогонь. Тому що всі матчі на Вестфаленштадіоні це вогонь. Між іншим, по Дортмунду багато новин, хочу сказати. По-перше, про те, що опція на викуп Чуквоємеки діє до початку клубного чемпіонату світу. І за повідомленнями Більда і Рур Нахрихтен там говорили про те, що у Борусії є можливість викупити Карні за в районі 35 мільйонів євро чи 40, різні джерела, різні цифри називають. Тільки до, по-моєму, 15 червня. Тому нібито за чутками керівництво Дортмунда не знає, що робити, бо вони не знають, чи вони вийдуть в Лігу Чемпіонів. Як ви розумієте, це впливає дуже сильно на доходи клуба. Цікаво буде за цим поспостерігати. Плюс Джеймі Гіттенс нібито, можливо, покине клуб в напрямку Челсі, а Челсі, в свою чергу, готовий включити його умови, коротше кажучи, Челсі Борусії пропонує Джейдона Санчо, а натомість буде в зворотньому напрямку йти Джеймі Гіттенс, і нібито за це іще вони доплатять. Я не знаю. Тому ж самому Челсі належить і Карні Чуквоємека, тобто логічно, що тут два гравця. Але наскільки Джейдон Санчо потрібен, він абсолютний топ. Він все-таки на голову вищий за того ж самого Гіттенса, те, як він приймає м'яч, те, як він його обробляє, це одразу видно. Як тільки він робить дотик, ти бачиш, це гравець топ рівня. Прийом м'яча, передачі, як він грає на команду. І він не є бігунком в класичному розумінні цього слова. І тут, звісно, питання, наскільки він зможе заграти в системі Ніко Ковача. Бо Ковач хоче якраз бігунків. І, до речі, за чутками, Ковач не те, щоб поставив умови, але попросив керівництво знайти йому гравців, перш за все мова йде про захисників, які повинні будуть наповну викладатися, бажано, щоб вони були молодими, аби вони йшли в стики, не боячись нічого, і перед ними можна було ставити будь-які задачі. Тобто гравці непривередливі, неноровливі, Ніко Ковач сказав, ви робите те, ви повинні виконувати об'єм роботи, і вони повинні виконувати цей об'єм роботи. В цілому вимоги Ніко Ковача максимально прості, його можна зрозуміти, так що я думаю, що якщо, в принципі, Борусія зможе керівництво знайти таких футболістів, це буде тільки на руку. Ось, і я думаю, що це принесе дуже-дуже великі плоди наступного сезону. Юліан Брандт нібито має покинути команду, тут теж багато незрозумілих речей. Контракти з ним нібито ніхто не збирається продовжувати. Його батько Юрген, я маю на увазі Юліана Брандта, вже шукає там клуби, варіанти є, той же самий Вердер хотів би його бачити, а я нагадаю, що він, по-моєму, Юліан Брандт там, до речі, звідти з тієї системи Вердера і вийшов свого часу. Але зарплата Юліана Брандта, тут ще те питаннячко. По статистиці.
А до речі, бачите, я щось думав, що Борусія зіграла набагато більше матчів. Із Вольфсбургом вони зіграли 58 матчів, 35 перемог на рахунку Борусії, 12 на рахунку Вольфсбурга, тобто трикратна перевага. Я прочитав буквально сьогодні, що Борусія вже 6 років стабільно перемагає Вольфсбург в себе вдома на своїй домашній арені, так що не факт, що вони там зможуть зачепитися, хоч бодай за якісь очки, я маю на увазі вовків у Дортмунді, забитих 122-67, теж двократна перевага. Бачите, якщо перемоги там в 3 рази, забиті голи в 2 рази, в середньому за матч Борусія забиває більше 2, найбільша перемога це 6-0, і вона була в 2023 році. Ну, а в Бундеслізі вони зіграли 55 матчів і 34 перемоги проти 11 на рахунку Борусії Дортмунд. Так що, про що можна говорити? Можна говорити про те, що варто все-таки завтра очікувати перемоги, варто завтра очікувати, напевно, явно більше 2 м'ячів. Тобто Борусія забиває в середньому не менше 3. Яким завтра буде склад, дуже складно сказати. На прес-конференції Ніко Ковач говорив, що за винятком тих, хто вилетів надовго, я маю на увазі Ніко Шлоттербека, і плюс не може ніяк залічити травму м'яза Максимілян Байер, всі інші готові, і навіть Марсель Забіцер вже готовий грати. Так що це цікаво буде, приємно все-таки, коли у тренера є така головоломка, це складно і для суперника, тому що ти не знаєш, до чого готуватися. Відомо, що майже 100%, що все-таки буде Ніко Ковач грати по системі 3 центральних захисників, і це прикольно насправді, тому що саме схема з 2 латералями, саме схема із 3 центральними захисниками, а це в свою чергу допомагає все-таки підстраховувати фланги, я хочу сказати, стабілізувала команду, так що цікаво буде поспостерігати взагалі, як, і чи продовжиться ця переможна серія Борусії, чи продовжиться ця серія стабільності у виконанні команди Ніко Ковача і саме в схемі з 3 центральними захисниками, бо я нагадаю, що востаннє з 4 вони виходили в провальному матчі проти Барселони на виїзді. Тоді всі очікували якраз, що вони, або перед цим Борусія вже почала демонструвати позитивну динаміку із 3 центральними захисниками, тоді вони вийшли із 4 в лінію проти Барселони, це був провал, і я вже говорив про той матч, але все-таки нагадаю іще разок, що одразу тоді кидалося в очі. Крім того, що Борусія була інертна і не боролася, в принципі, за м'ячі, але кидалося в очі, що Барселона розкатувала в стіночки, буквально от тупо стінка або гра на 3-го і забігання, закидання на фланг, а там тупо підстраховки немає, а там не вистачає людини, і в Барселони була банальна перевага в кількості людей на флангах, і вони отак раз за разом скривали тупо фланги Борусії Дортмунд. Я думав, що все-таки Ніко Ковач відреагує одразу в першому таймі, і внесе якісь зміни саме схематичні хоча б, або в перерві там в тактичну побудову гри команди. Ну він цього не зробив, матч був програний 4-0, як ви вже знаєте. Так, ну, перейдемо, напевно, до неділі. В неділю Майнц Айнтрахт теж цікаве протистояння, і цікаве воно тим, що треба тримати кулаки за Айнтрахт, тому що нехай він займає своє 3-е місце, бо Фрайбург зараз сидить на 4-му, і хто його... Фрайбург, що я? Ну от бачите, Фрайбург сидить на 4-му. Треба тримати кулаки за Айнтрахт, тому що там є Майнц. Майнц, він то посідає місце нижче за Дортмундську Борусію, але всього лише на 1 очко, тобто вони підтискають. І тому ж самому Дортмунду ще доведеться грати ось через тур проти Леверкузенського Байера на виїзд. Так що там хто знає. Тому потрібно, аби вигравав Айнтрахт, потрібно, аби вигравав Байер, потрібно, аби вигравала Борусія Дортмунд і потрібно, аби вигравала Баварія. От такі от у нас будуть вихідні. Сьогодні в 10-й годині включаємо Манчестер Сіті, Вулверхемптон. Ну а завтрашні матчі я вам розповім. Народ, підписуємося на мій канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Традиційно бажаю вам тихої, спокійної, мирної ночі. До нових зустрічей.